Це перші про головне коментарі. Я Наталка Літуринська, це Андрій Тичина. Ми розпочинаємо цей тиждень і говоримо якраз про економіку, про Національний банк, принаймні. От перша частина нашої програми якраз буде саме про це. І я зараз представлю вам першого гостя. Це Віктор Галасюк, народний депутат, представник фракції Радикальної партії і голова Комітету Верховної Ради з питань промислової політики та підприємництва. Вітаю вас. Доброго дня, Вікторе. Отже, у нас до вас багато запитань і як до політика, і як до експерта-економіста, і як, власне, до голови парламентського комітету. І почати ми б хотіли із питання, що стосується монетарної революції. От так ви означили ініціативу Радикальної партії України, яку озвучили в п'ятницю, щодо суттєвого розширення функцій Національного банку України. І перш ніж ми перейдемо до деталей, я б хотів у вас запитати, чим взагалі-то викликана необхідність розширяти функції та повноваження Національного банку? Це необхідність викликана тим, що потрібно зробити так, щоб Національний банк почав працювати на економіку країни, а економіка країни почала працювати на кожного громадянина. Зараз це величезне питання, на кого він працює. Мені здається, що в Національному банку неправильно трактують поняття незалежності, бо незалежність має бути від політичних впливів, від якогось штучного тиску, але жодним чином не від інтересів країни, не від потреб зростання економіки і не від потреб забезпечення добробуту кожного громадянина, на що насправді має бути спрямована робота як уряду, так і Національного банку будь-якої успішної країни. А от ви кажете розширювати повноваження Нацбанку, так? А навіщо? Тому що от у нас минулого тижня були представники, експерти, економісти, які говорили про те, що якраз потрібно розмежувати діяльність Національного банку, певну функцію віддати Міністерству фінансів. Насправді мова йде про зміну цілей діяльності Національного банку і про розширення сфери його відповідальності. Бо на сьогодні Національний банк відповідає тільки за так звану стабільність грошової одиниці. Тобто, коли ми задаємо питання про вартість кредитів, Національний банк каже, це не до нас. Коли ми задаємо питання про економічне зростання і про рівень добробуту українців, Національний банк каже, це не до нас. Але Національний банк має величезні важелі впливу на реальний сектор економіки, на виробництво, на добробут кожного українця. Тому ми з Олегом Ляшком за кращим світовим досвідом, за досвідом Федеральної резервної системи США, за досвідом Австралії, Малайзії, Чехії ініціювали зміни до Конституції України в частині мандату Національного банку. Нас підтримали ще 172 народних депутата, і в п'ятницю Ця законодавча, це практично всі фракції парламенту. От ви заявляєте, що 175 підписів у вас вже є. Так, хто ці депутати? Я ще раз наголошую, що це представники практично усіх політичних сил парламенту. На жаль, не підтримала фракція «Батьківщина», хоча ми пропонували. На жаль, не підтримала фракція «Самопомочі», але переважна більшість... БПП, Народний фронт. Дуже шкода, до речі, дуже що в нас немає представника фракції підтримали, тим більше, що це сьогодні є дуже важливе завдання. Зорієнтувати так, щоб грошово-кредитна політика працювала не на якісь сумнівні або там фінансові спекуляції, або не була річчю в собі, а щоб вона працювала на розвиток реального виробництва, бо тільки через реальне виробництво можна наповнювати бюджет, піднімати заробітну платню і пенсію. Тому в п'ятницю, вночі з четверга на п'ятницю підписи були звірені в Верховній Раді, і в п'ятницю ця законодавча ініціатива вже була зареєстрована в парламенті. Отже, тому давайте відповідно про ми вже що маємо... саме йдеться. Йдеться про зміни до 99 статті Конституції. Грошовою одиницею України є гривня. Так. Нинішня редакція. Забезпечення стабільності грошової одиниці є основною функцією Центрального банку держави, Національного банку України. Крапка. Пропонована вам так. Редакція. Центральний банк держави, Національний банк України, розробляє та проводить грошово-кредитну політику, яка реалізує потенціал довгострокового економічного зростання країни, забезпечує цінову і курсову стабільність грошової одиниці, помірний рівень довгострокових відсоткових ставок та сприяє максимальній зайнятості населення. Отже, ми бачимо... Тобто ми суттєво розширення цілей діяльності Нацбанку, додатково три функції, три цілі, яких до сьогодні не було. От давайте по кожній із них і почнемо з останньої, бо вона мене впала в око найбільше. Так. Це сприяння максимальній зайнятості
населення. Да. Яким чином Нацбанк може сприяти зайнятості населення? Дуже слушне питання. Більш того, саме таку одну з головних функцій має Федеральна резервна система США, Центральний банк Сполучених Штатів Америки. Саме безпосереднім чином Національний банк впливає на зайнятість в країні. Бо коли сьогодні кредити коштують більш ніж по 20%, то сьогодні хто може, скажіть, розпочати новий бізнес або розвивати існуюче виробництво? Хто може наймати людей, коли немає за що робити те виробництво? А не купити станки, а не купити сировину? Хто готовий ризикувати і брати кредит під такі відсотки? Тільки той, хто не планує його повертати. Тому від Національного банку саме безпосереднім чином залежить зайнятість в країні. Бо так, як каже Національний банк, бореться з інфляцією, так можна боротися з інфляцією, що не буде взагалі власного виробництва, і країна буде на 100% залежати від кредитів МВФ. Тому це є одна з головних завдач взагалі не тільки Національного банку, безумовно, передусім це завдання уряду, це взагалі завдання влади країни. Бо коли влада не здатна забезпечити, щоб власні громадяни знаходили роботу всередині країни, то відбувається те, що відбувається в нас. 2 мільйони безробітних з одного боку, а з іншого боку шалений відтік талановитих кадрів за кордон. Ви подивіться, скільки тільки в Польщу. По півмільйона людей на рік емігрують в Польщу, щоб знайти собі там роботу. Так от сьогодні ми маємо переорієнтувати роботу не тільки уряду, а й Національного банку і підпорядкувати такій меті, в тому числі, як створення нових робочих місць, подолання безробіття. Таким чином ми призначаємо нового відповідального за те, що в країні безробіття, наприклад. Тобто уряд буде говорити, а за це Нацбанк? Головним відповідальним, безумовно, виступає уряд, адже він проводить економічну політику, але завдання Національного банку – це допомагати уряду в проведенні такої економічної політики, яка забезпечить притік інвестицій до України, створення тут нових робочих місць, підвищення соціальних стандартів в країні. Бо не може бути так, що величезна влада сконцентрована у Національного банку, а він її використовує не на те, щоб підвищувати добробут українців. Ми маємо заставити монетарну владу, цього мегапотужного регулятора Національний банк, діяти в інтересах зростання національної економіки і добробуту кожного українця, щоб кожен на собі відчув, що про його робоче місце дбають, про його заробітну платню дбають, що вона не буде з'їдена інфляцією. Бо можна скільки завгодно підвищувати соціальні стандарти, але коли немає розвитку промисловості, то вони будуть жертві інфляцію. Так от, щоб цього не було, якраз ми з Олегом Ляшком і колегами ініціювали ці зміни. Тому це є принципово важливо. Якщо вже настільки ліберальна, ринково орієнтована країна, як Сполучені Штати Америки, ставить завдання своєму центральному банку, Федеральній резервній системі, сприяти повній зайнятості населення, то хіба можемо ми ігнорувати цю кращу світову практику? Ми абсолютно впевнені, що не можемо. Вибачте, але у нас зараз, і ми минулого тижня, так, дуже багато говорили про те, про ситуацію з Валерією Гонтаревою, так, про недовіру голові Нацбанку і про те, що ініціюють її відставку. Зважаючи на те, що от у нас до голови Нацбанку зараз, так, до чинної голови Нацбанку таке ставлення, то що буде в подальшому з іншими головами Нацбанку? Чи буде до них така довіра? От ви їм даєте такі повноваження, а чи буде ця людина виконувати ці повноваження? Я ще раз хочу наголосити, що ми, по суті, накладаємо додаткові зобов'язання на керівництво Національного банку, Національний банк. Адже ми замість однієї цілі Національного банку встановлюємо одночасно 4 цілі, так як це є в Чехії, в Малайзії, в Австралії, в США. А це є додатковий привід для аналізу ефективності діяльності Національного банку, бо відповідно і керівництво Національного банку не зможе списувати свої промахи на те, що це не передбачено законодавством. Бо коли ми кажемо, що абсолютно має бути один вектор діяльності в уряд України і в монетарної влади, це збільшення добробуту українців в кінцевому випадку. Навіщо взагалі потрібна держава людям? Держава потрібна для того, щоб надавати людям можливості реалізації, збільшення добробуту і гідного життя у власній країні. Саме тому ці зміни до Конституції, вони спрямовані на втілення кращого світового досвіду в Україні, на підвищення відповідальності Національного банку перед суспільством і на реалізацію потенціалу економічного зростання. Більш того, ми напряму зазначаємо, так само, як це робиться в Сполучених Штатах Америки, що Національний банк відповідальний за нормальний рівень кредитних ставок, чого сьогодні в країні, на жаль, немає. Саме для того, щоб наші глядачі змогли розібратися, про що йдеться, ми попросили прокоментувати цю тему інвестиційного банкіра Сергія Фурсу. Він зараз є з нами на прямому телефонному зв'язку. Так, доброго дня, Сергію. Пане Сергію, ви нас чуєте? Доброго дня. Отже, ви знаєте про ініціативу Радикальної партії щодо розширення повноважень Національного банку. Як ви оцінюєте цю ідею? Ну, скоріше негативно, ніж позитивно, потому что есть большие различия между возможностями ФРС и Национального банка. Но даже если мы поставим такие, в общем-то, противоречивые цели в украинских условиях, то это все равно вопрос долгосрочной перспективы.
потому что в текущей ситуации, когда у нас есть ужесточение монетарной политики в связи с ситуацией на валютном рынке, говорить о том, чтобы Нацбанк сейчас пытался снижать ставки так, чтобы ускорить рост безработицы, вообще не приходится. Поэтому, вы знаете, существенное отличие между ФРС и Национальным банком Украины, и даже у ЕЦБ нет такой цели. Одна простая отличие. Мы печатаем не доллары, мы печатаем гривны, а ФРС печатает доллары. Дуже погано вас зараз чутно, але, в принципі, я зрозуміла, що ви негативно ставитеся. Знаєте, так, пане Вікторе. Я хотів би прокоментувати. Мова не йде про ФРС, мова йде про кращий світовий досвід. Можна розшифрувати, числі, тому що федеральна... Сполучені Штати Америки мають федеральну резервну систему, так, це їх Центробанк. Це їх мандат. Ми, по суті, так, приводимо мандат Українського національного банку у відповідність до кращої світової практики. Другий приклад, я просто зацитую. Резервний банк Англії, Австралії, це Центральний банк Австралії, має забезпечувати стабільність національної валюти, гарантувати максимальну зайнятість населення та економічне процвітання і благополуччя народу Австралії. Чехія, відповідно до чеського законодавства, Національний банк Чехії надає підтримку загальній економічній політиці уряду, що спрямована на стійке економічне зростання. І цей перелік я можу продовжувати. Я перепрошую, у нас просто ще Сергій Фурса залишається на телефонному зв'язку. Пане Сергію, що б ви сказали? Досвід Чехії, досвід Австралії прийнятний для України? В довгостроковій перспективі можна дискутировать на эту тему, потому что принятно или неприятно. Теоретически в будущем все возможно. Но в данный момент говорить о том, что Национальный банк должен обеспечить, например, снижение ставок в Украине и так далее, это просто невозможно. На данной ситуации ставки в Украине определяются еще и уровнем риска, который огромен для страны в целом и для каждого конкретного заемщика внутри Украины. Соответственно, говорить, что сейчас у нас получится каким-то образом, если бы у Национального банка был мандат снижение ставок, нет, это не приходится. Национальный банк даже в рамках своего мандата по регулированию, и то, что они сейчас выбрали, это управление инфляцией, продолжают снижать ставки, просто снимая те ограничения, которые были на рынке. И таким образом ставки снижаются, ставка рефинансирования снижается, какие-то ограничения снимаются. И фактически то, о чем говорит вот там радикальная партия, это и так происходит сейчас, потому что мы возвращаемся к нормальной ситуации. Пройдет 2-3-5 лет, можно будет думать, записывать о том, что Национальный банк должен обеспечивать счастье во всем мире, или не записывать. На данный момент это просто не актуально. Пане Сергію, одне уточнення. Не актуально це тому, що у нас слабка банківська система, чи тому, що у нас взагалі економіка слабка в країні? У нас сейчас трансформационный период, мы выходим из глубокой кризиса, связанного с ситуацией на валютном рынке и банковской системе. И поэтому говорить о том, что сейчас у нас и та политика, которая сейчас проводится, она не является долгосрочной. Это переход из одного состояния в другой. И когда мы перейдем в состояние какого-то устойчивого развития, да, тогда мы уже сможем говорить, сможет ли Национальный банк выполнять фактически в наших сегодняшних реалиях две противоречивые задачи. Я хочу наголосити, ми дякуємо, що жодного... Вибачте, ми дякуємо нашому експерту. Це був Сергій Фурса, інвестиційний банкір. І ваш коментар. Да. По-перше, жодного протиріччя немає. Це демонструє світова практика. Немає протиріччя між економічним зростанням, забезпеченням стабільності грошової одиниці, максимальною зайнятістю населення. Та політика, яка сьогодні продовжується, якщо вона буде продовжуватись без зміни, без радикальної зміни економічної і монетарної політики, то ми гарантовано прийдемо до дефолту. Я вам це кажу не тільки як заступник лідера радикальної партії з економіки і голова комітету промполітики. Я вам це кажу як економіст. Тому сьогодні, не відкладаючи і міняти мандат Національного банку, і ми запропонували, до речі, профільний комітет підтримав законопроект про експортно-кредитне агентство, який дозволить суттєво здешевити кредити для українських виробників, які продають продукцію на експорт за кордон. Високотехнологічні виробництва, вагонобудівельники, авіабудівельники, машинобудівельники і так далі. Тому той, хто хоче, шукає як. Той, хто не хоче, завжди знайде виправдання. Результати оцієї політики бездіяльності, потакання олігархічним інтересам і, по суті, руйнування фінансової системи замість того, щоб обслуговувати реальний сектор економіки, ми бачимо вже сьогодні. І, до речі, я зробив статтю в газеті «День» щодо аналізу економічної політики і монетарної політики, яку здійснює Національний банк. Кожен зацікавлений може ознайомитись з фаховим аналізом ситуації. Так, але це вже, я ще раз наголошую, що ви представник радикальної фракції, радикальної партії Ляшка. І дуже шкода, що немає представника
фракції до речі, «Блоку Петра Порошенка». Для того, щоб внести зміни до Конституції, про які ви кажете, необхідно навіть не половина складу парламенту, так, а 300 голосів. Ви проводили попередній моніторинг? Є така справді кількість тих, хто готовий вас підтримати? А як ви вважаєте, чи хтось виступить у Верховній Раді проти того, щоб сприяти повній реалізації економічного потенціалу України? Чи проти створення нових робочих місць? Чи проти забезпечення довгострокових ставок на прийнятному рівні? Тому я це питання адресую вам, і я хочу побачити у Верховній Раді тих опонентів. Я думаю, що ми знайдемо конституційну більшість для підтримки цих змін до Конституції. Це вже не перша конституційна ініціатива Радикальної партії, фракції Радикальної партії в парламенті за останній рік. Попередня не отримала підтримки. От я тому і сумніваюсь. Це про яку, ви кажете, ініціативу? Про судову реформу? Так, так. Я абсолютно впевнений, що ми прийдемо до того, що ми радикально перезавантажимо весь суддівський корпус системи. Це тільки питання часу. Це не питання якщо. Бо коли країні потрібна система судочинства і захисту прав підприємців і громадян, то альтернативи повному перезавантаженню суддівського корпусу немає. Історія нас цьому ще навчить. Але я впевнений, що те, що за один день зібрали 174 підписи під цією ініціативою, це надзвичайно показово. Тому я впевнений, що воля Але у Верховній Раді знають і інші варіанти, коли збирали підписи, а потім, на жаль, не вистачало голосів. Давайте ще послухаємо Валерія Гонтарєва. Напередодні розповідала про реалістичний курс гривні на 2017 рік. І хочемо ще цю тему трошки з вами обговорити. Курс, закладений в бюджет, реалістичний, але хочу додати, що Україна перейшла на гнучку освіту курсу. Це говорить про те, що ми давно-давно повинні перестати піклуватися про курс. Треба точно дивитися на показання інфляції. Курс валюти залежить від стану нашого платіжного балансу. Курс – це дзеркало всього, що відбувається в нашій економіці. Весь світ бачить, що ми живемо в стабільній макроекономічній ситуації. От ви кажете, розширити відповідальність, а і самі посміхаєтеся, коли слухаєте. За ту частину, яка вже прописана в Конституції, відповідати не дуже і хоче. Так? Я слухаю, просто розумієте, я не можу це без посмішки чути, коли сьогодні Україна займає одне з останніх місць в світі, найдорожчі кредити в світі сьогодні. Да? Чи коли сьогодні в нас 14 років від'ємний торгівельний баланс, через що ми змушені брати кредити Міжнародного валютного фонду, щоб штучно втримувати гривню. Замість того, щоб розвивати свій експорт через розвиток виробництва, через наповнення казни за рахунок податків. Тому якраз оця ініціатива, вона спрямована на радикальну зміну монетарної політики країни, щоб мали один вектор з урядом, і щоб цей вектор був промисловий розвиток, підтримка малого підприємництва, створення нових робочих місць і підвищення добробуту громадян. Тому і відповідно ми будемо ставити питання парламентського контролю щодо діяльності Національного банку в межах цього мандату розширеного. Нам треба таргетувати економічне зростання, а не інфляцію, чи казати, що нас курс не турбує. Кого, ви мені скажіть, в країні, окрім пані Гонтарєва, не турбує курс? Кого він не турбує? Бо коли сьогодні гривня хоч на 5 копійок падає, це означає автоматичне зростання видатків на обслуговування держборгу в нашому бюджеті. Сьогодні ці видатки закладені на рівні 111 мільярдів гривень на рік, тільки відсотки по державному боргу. Це більше, ніж на Міністерство оборони. Тому не це можна, питання валютного курсу, це є одне з наріжних камінь. Що от ваша нинішня кампанія щодо змін до Конституції співпала, принаймні, у часі із кампанією Сергія Тарути щодо дискредитації керівництва Національного банку України нинішнього. Ви ніяк не домовлялися? Знаєте, я хочу сказати, що фракція Радикальної партії обґрунтовано аналізує політику монетарного Національного банку вже понад рік, виступає щодо звіту пане Гонтаревої в парламенті. І ви знаєте нашу ініціативу. Тому мені взагалі дивно, коли хтось сьогодні каже, що сьогодні з'явилися якісь ініціативи. Подивіться, підніміть законодавчі ініціативи фракції Радикальної партії, які не виносяться в залу парламенту. Тому ця боротьба системна, послідовна, і в мене немає жодних сумнівів, що в кінці кінців ми будемо мати проукраїнський Національний банк і проукраїнську економічну політику. Ми, фракція Радикальної партії, докладемо до того всіх зусиль. Ну, я думаю, ви не одні політики у Верховній Раді. Сподіваюся, що, можливо, ви всі разом знайдете якесь спільне рішення. Я сподіваюся на конституційну більшість в цьому питанні. Це якраз щодо відповіді на ваше питання. А ми, до речі, будемо спостерігати. У нас залишається буквально одна хвилина. Якщо можна, коротко. От сьогодні президент нарешті призначив своїх представників до Ради Нацбанку. Це Богдан Данилишин і Василь Фурман. Що б ви сказали? Тепер Рада Нацбанку, бо раніше вона була заблокована, її робота. Тепер вона
запрацює і що це означає? Це було абсолютно неприпустимо, те, що не була сформована Рада Нацбанка, адже, по суті, Національний банк, керівництво діяло в безконтрольний спосіб, і наслідки ми бачимо. Тому сьогодні ми маємо вимагати від Ради Національного банку аналізу тієї монетарної політики, яка здійснюється, аналізу її відповідності потребам часу, інтересам українського суспільства і жорсткого контролю за діяльністю правління Національного банку. Адже Рада Національного банку – це є той орган, який і має взагалі контролювати, в тому числі від Верховної Ради, діяльність Національного банку. Дякуємо.